Епідемія набирає обертів. На Дніпропетровщині за добу виявили 80 нових випадків захворювання на COVID-19. Найбільша кількість – 56 хворих – зафіксовано у Дніпрі, 11 у Кривому Розі, 3 у Синельниковському районі та по одному випадку в інших містах та районах області. По Україні кількість інфікованих також зростає. За добу захворіла 2551 особа. Ви бачите, що зростає госпіталізація, зростає кількість заповнених ліжок. Тому, шановні українці, дотримуйтесь правил, правил нової реальності, які встановлені в нашій країні. Користуйтесь масками, дотримуйтесь дистанції, тримайте чистими руки. На Дніпропетровщині наразі 4 великі спалахи коронавірусної хвороби. Зокрема, 46 випадків ковіду серед слухачів, дільничних інструкторів та викладачів Дніпропетровського університету внутрішніх справ. 4 хворих контактних осіб по спалаху у Дніпропетровському геріатричному пансіонаті. Також 6 випадків коронавірусу виявили у співробітників Центру профілактики та боротьби зі СНІДом та 3 серед педагогів 137-ї школи Дніпра. Всі спалахи на контролі обласного департаменту охорони здоров'я, проводяться протиепідемічні заходи, там визначили коло контактних осіб та організували медичне спостереження за ними.